Мешканці житлового комплексу «Річтаун» знову без світла. 1 червня «Київобленерго» відключило постачання електроенергії у всіх будинках житлового комплексу. Як зазначає підприємство, причиною є несплата боргів. Дійсно, зараз не всі мешканці житлового комплексу сплачують за електроенергію. Адже забудовник досі не виконав свої зобов'язання. Загалом відсутня технічна підстанція, ліфти, а в одному із семи будинків немає газу. Люди заявляють, що стали заручниками шахрайської схеми. Люди не вірять, що ці гроші куди-то далі доходять. Документи про те, що наш застройщик оплачує счета в РЕС, нам ніхто не показує. Квитанції на оплату нам ніхто не показує. Обіцяють кожен раз показати, говорять, що ось зараз у нас їх немає, але ми вам завтра покажемо. Приходимо завтра, говоримо, поки ви нам вчора обіцяли. Що обіцяли? Ми нічого не пам'ятаємо. Як виявилось, мешканці Річтаун платять кошти за електроенергію у приміщенні кафе «Річтайм», що на території житлового комплексу. В певний день до них приїжджає працівник відділу продажу. Відтак приймає від них кошти та видає незрозумілий чек з підписом представника забудовника та без відповідної печатки. Нам дають звичайний корішок, без печать, без нічого. Лише підпис Дембовської і скільки оплати. Все. Направду, скільки борг по ЖК, вони можуть будь-яку суму написати, тому що ми не можемо це переглянути. Немає ніякого контролюючого органу, який переглядає вартість, тобто хто скільки заплатив і хто скільки винен. Забудовник написав стільки, відповідно, а що робити? Інші ж мешканці, які регулярно сплачують кошти за електроенергію, також вимушені залишатися без світла. Молоді матусі не мають змоги приготувати їжу та належно доглянути маленьких дітей. Люди зазначають, що вже втомилися від невизначеної ситуації, тому чергове зібралися, аби висловити свій протест. Слідство бездіяльності властей, слідство бездіяльності представників застройщика, зібрання переросло в стихійний бунт. Могли бути людські жертви, могли бути ситуації гораздо хуже, вандалізму в виді того, що жгли шини і ламали забор. Нічого не було рішено. Наступного дня зранку люди рішуче вирушили вимагати допомоги до Ірпінської міської ради. Після тривалих перемовин до людей вийшла заступник міського голови Лідія Михальченко та покликала на розмову до зали засідань. Там же бачимо ще одного заступника міського голови Наталію Семко, а також депутата Ірпінської міської ради Олександра Маркушина. Люди закликали місцеву владу втрутитися та посприяти вирішенню цієї проблеми. Але в результаті лише вкотре отримали обіцянки, що всі скарги будуть перевірені. Я це все знаю. Я все знаю. Питання не вирішено. Враження негативне, тому що міська влада не сприяє населенню, не становиться на його захист. Це, кстати, повторне моє обращення, тому що я вже зимою обращалась, коли відключали світло. Ми не будемо мовчати, ми будемо йти далі. Не отримавши реальної допомоги від Ірпінської міськради, люди вирушили на зустріч до представника забудовника Наталії Дембовської. Але й від неї жодної відповіді, окрім мовчазної посмішки, не отримали. Ми ж нічого не повинні. Ми ж забуті. Ніхто не буде тебе вбивати, розумієш? Да. Нікому не цікаво. Ми взагалі, ну реально, тільки мирним путем все рішили. Зрештою, після чергових поневірянь мешканці житлового комплексу «Річтаун» спромоглися самотужки вімкнути світло. Вони зазначають, що вже будуть подавати низку заяв у відповідні інстанції. А також планують влаштувати ще більш масовий мітинг протесту. Марія Марчук, Олександр Кравчук, Служба новин, інформаційна агенція «Погляд».